1 червня в Миколаєві презентували цифрові освітні центри на базі закладів освіти. Це стало можливим завдяки організації «Plan International» та благодійному фонду «Save It», співзасновницею якої є міністерка освіти і науки України 2019-2020 роках Ганна Новосад. Про зреалізовані та майбутні проекти на Миколаївщині та стан нинішньої освіти в Україні з нею і поговоримо. Ганна, вітаю. Вітаю вас. Розкажіть безпосередньо про «Save It». От коли була заснована організація? І, власне, чим вона займається? Ми створили благодійний фонд «Save It» з командою минулого року, коли Збройні Сили України звільнили Київщину та Чернігівщину, і коли став зрозумілий масштаб наслідків, масштаб трагедії, зокрема, в системі освіти. Коли ми почали працювати в Чернігові і приїхали вперше в Чернігів, побачили, що з 34 шкіл 27 або повністю зруйновані, або дуже сильно пошкоджені. І тоді ми зрозуміли, що потрібно щось робити. І, власне, створили «Save It». Місія благодійного фонду нашого – це допомагати тим громадам, які постраждали від війни, відновлювати доступ до освіти, в першу чергу шкільної освіти. Поки ще триває гаряча фаза війни, і говорити про велику відбудову поки що складно. Ми допомагаємо громадам з такими швидкими рішеннями, які можуть відновити доступ до освітніх активностей. Це, власне, облаштування цифрових освітніх центрів, допомога з облаштуванням укриттів, такі легкі, швидкі ремонтні роботи в школах, а також цілий блок софтових програм, роботи з підлітками та вчителями. Ну, ось розкажіть конкретніше про цифрові освітні центри, от, власне, яка їхня мета, і от скільки їх вже облаштували і плануєте облаштувати саме по Миколаївській області? Ми вигадали концепт освітніх центрів також минулого року, коли почали працювати на Чернігівщині. І я це називаю для себе, знаєте, таке швидка освітня допомога. Тому що освітні центри ми облаштовуємо в тих громадах, які постраждали від війни, де або сильно побита освітня інфраструктура, або є чимало внутрішньо переміщених дітей, або, наприклад, частина шкіл закрита, тому що вони побиті, і діти ходять в інші школи, потрібно більше простору. Що таке освітній центр, цифровий освітній центр? Це повністю облаштоване, відремонтоване, забезпечене всім необхідним приміщення, куди закуплені меблі, дидактика, навчальні матеріали і, головне, гаджети, планшети, лептопи, всі інші супутні технічні девайси типу 3D-принтерів. І це з одного боку. З іншого боку, в центрах забезпечена робота тюторів, так, тобто додаткових вчителів, які додатково займаються з учнями, яким ми даємо різні освітні програми, курикулом, щоб вони могли фактично в форматі позашкілля займатися з дітьми. Ми наразі, як фонд, створили вже мережу в 4 регіонах, де ми працюємо, з щонайменше 20 центрів. Працюємо в Чернігові, в Чернігівщині. Нещодавно відкрили центри в Прикордонні, і це, власне, був в укритті. В Чернігівській області це був наш такий перший центр в укритті, і, власне, це дало дітям можливість вийти вперше за рік повномасштабної війни, побачитися один з одним в офлайні, хоч і в укритті, але все ж. Тому в наших планах далі розгортати мережу центрів, і зараз саме Миколаїв і область є нашим пріоритетом. В Миколаєві ми вже облаштували, і останні півтора місяці працюють перші 5 центрів. За літо в самому місті ми плануємо зробити ще щонайменше 4. Деякі з них будуть також в укриттях. Тобто ми хочемо, знаєте, використовувати укриття і переобладнувати їх в такі освітні хаби, які би функціонували і після завершення війни, так, і після завершення всіх там ракетних небезпек і таке інше, щоб це були мультифункціональні центри. А в області ми плануємо фокусуватися на тих громадах, які були в окупації, які зараз деокуповані, або в тих, де були сильні, де були масштабні військові дії, постраждала інфраструктура. І в області у нас буде щонайменше 12 таких центрів, зокрема в Снігурівці,
в Первомайському, в Березанці, в Новогригорівці. Насправді це такий простір, який має бути дуже гнучким. Ми загалом це задумували, знаєте, як от в кожній школі є вчительська. Простору для самих, для молоді, для дітей його немає. І ми б хотіли, щоб це був такий учнівський простір, так? Але, звісно, щоб це був загалом відкритий простір для громади. І, звісно, це означає, що там має бути місце для певних якихось занять, лекцій, семінарів, тренінгів, зустрічей батьків, загалом місцевих жителів. Це все дуже залежить від громади, як вона, зрештою, буде використовувати цей простір. У вас в дописі на Фейсбуці я бачив таку цікаву цитату, що Чернігівщина стала другою батьківщиною, а Миколаївщина має стати третьою. Ось розкажіть, чому саме вибір пав на Миколаївщину в контексті реалізації проєктів? Для мене і для нашого фонду загалом питання таке не стояло. Ми намагаємося, знаєте, ми так сумно жартуємо, що ми намагаємося йти за ЗСУ, та от звільняються території, і ми з часом хочемо як фонд працювати в них і допомагати відновити доступ до освіти. Чернігівщина постраждала дуже сильно і продовжує страждати, але, звісно, руйнування, масштаб руйнувань і наслідків в Миколаєві, в місті і в області, він ще більший. Тому ми хочемо, от зараз починаємо цю таку швидку допомогу з центрами, з укриттями, з легкими ремонтами. Протягом літа, до речі, плануємо облаштувати доступ до питної води в 12 школах міста. Тобто це якісь такі швидкі речі, які допомагають хоча б трішки відновити якусь нормальність. Але в майбутньому ми хочемо займатися, допомагати місту і громадам безпосередньо відновлювати школи, відбудовувати школи. І Миколаївщина – це один з тих регіонів, де ми точно плануємо працювати довго. У вас бачив теж в дописі про те, що планується така відбудова школи в Снігурівці. От розкажіть, про яку саме школу йдеться, і власне як це буде відбуватися? Саму відбудову школи ми поки що не плануємо. Зараз наш пріоритет до початку навчального року створити там великий освітній центр, не такий маленький, там в класній кімнаті, а обрати, можливо, там кілька класів їх об'єднати, бо власне. Маємо зараз їхати туди і обирати, де це буде, але хочемо облаштувати більше приміщення, щоб, зокрема, могли, можливо, навіть постійно там навчатися діти початкових класів. Це перше. І зробити в тій школі, яка вціліла, укриття. До прильоту, який був на Великдень, ми, власне, планували допомагати відремонтувати ту основну школу, нову, яка була, але, на жаль, російські війська її зруйнували ракетою у Великодню ніч. Тому зараз будемо шукати, де ми, власне, можемо в Снігурівці розгортати центр, облаштовувати укриття в школі, яка вціліла. І в майбутньому так, фандрейзити саме на відновлення школи. Тому що для багатьох, знаєте, наших партнерів, іноземців, не очевидно, але от Снігурівка була не так давно деокупована, відносно не так давно, але там є сотні дітей, туди повернулися жителі, і їм потрібно критично допомогти. І є, знаєте, звичайно, є велика увага до Бучі, до Ірпеня, до Бородянки. Проте таких невеличких населених пунктів по Україні, які постраждали, які самі собі допомогти не можуть, їх просто сотні. І от ми хочемо допомагати тим, кому складно допомогти самим собі. На Чернігівщині, я бачив, ви запускали проєкти такі, як UActive, StubBlit. От можете конкретніше про них розповісти, і чи планується запуск їх саме на Миколаївщині? SaveEd, загалом, знаєте, це не будівельна організація. Ми робимо чимало ремонтних робіт, укриття і таке інше, але загалом ми з сфери освіти. І тому, коли ми говоримо про відновлення доступу до освіти, ми хочемо робити не лише інфраструктуру, а й певні такі софтові програми. І тому в нас є основна наша програма, яку ми розвиваємо, вона називається UActive. Це програма для старшокласників. Ми дуже хочемо, аби молодь, яка пережила страшне і продовжує це переживати, була активним учасником процесу відновлення.
І тому програма UActive – це програма, протягом в межах якої ми навчаємо дітей, навіть дітьми їх називати складно, це повноцінна свідома молодь, ми навчаємо їх навичкам проєктного менеджменту, громадянської освіти, соціального підприємництва, аби вони вміли і могли формувати, створювати власні проекти, які стосуються відновлення або їхніх шкіл, або якихось елементів життя в їхніх громадах, і вміли на це фандрейзити. В кінці програми вони формують свої проєкти, презентації, презентують нам і іншим членам журі, і ми за результатами даємо їм невеличкі такі сід-гранти, невеличку фінансову першу допомогу для того, щоб вони починали ці проєкти реалізовувати. От зараз ми вже завершили перший раунд, де учні з Катюжанки, Бородянки, Плоского, Михайла Коцюбинського, це Київщина, Чернігівщина, починали робити свої перші проєкти, наприклад, в Бородянці за нашої підтримки, і ми також допомагаємо далі рейзити кошти на це. Учні Бородянського ліцею, єдиний, який вцілів, будуть робити великий спортмайданчик біля їхньої школи. І те саме ми плануємо розгортати в Миколаєві вже з осені. Та? Тобто у нас є перше фінансування на масштабування цього проєкту, тому плануємо бути тут. Ви ще згадали Stop the Bleed. Це програма домедичної допомоги, яку ми робимо з нашими партнерами, фондом «Солом'янські котики». Це навчання домедичній допомозі старшокласників, вчителів шкіл, щоб вони вміли і знали, там, що таке турнікети, які будуть жгутів, як зупиняти кровотечу, і загалом бути готовими до всього. Так, тому це ми будемо робити також на базі центрів. Можливо, ще якісь є плани от по Миколаївщині, про які зараз не проговорили? Це облаштувати щонайменше 5 великих укриттів в школах міста Миколаєва, щоб ДСНС їх затвердило, так, і діти могли вийти в офлайн навчання в закладах. І це початок облаштування доступу до чистої води в щонайменше 12 школах міста Миколаєва. І це завершення всіх підготовчих робіт, аби почали обиратися громади, де будуть облаштовуватися модульні школи. В перспективі, я сподіваюся, в дуже близькому майбутньому ми зможемо вже безпосередньо почати фандрейзити на велике і цілісне відновлення закладів освіти. Проте, звісно, це дуже сильно прив'язане до того, як пройде літо і якою буде ситуація з безпекою і загалом з завершенням військових дій і поверненням наших територій. Ви працювали у Міністерстві освіти і науки України ще до того, як його очолили. І, власне, от хотів запитати, чи зараз, уже після того, як ви пішли з посади, чи співпрацюєте наразі з кимось із міністерства? Ми дуже тісно співпрацюємо з новим міністром освіти і науки та його командою. Це люди, з якими ми ціннісно близькі, які зараз роблять максимум, щоб підготувати школи до початку нового навчального року. Що ми зі свого боку робимо, оскільки ми працюємо дуже, скажімо так, предметно в регіонах, так, ми розуміємо, як можна допомогти громадам, які, де знаходяться школи, які потребують допомоги в першу чергу і так далі. Тобто ми надаємо їм всю інформацію, разом з ними вирішуємо, як можна задовольнити ті чи інші потреби. Наприклад, освітні центри – це те рішення, яке придумали ми в SafeEd, і яке зараз Міністерство освіти масштабує по країні, підтягуючи до цього різних партнерів. Перехід від зовнішнього незалежного оцінювання до національного мультипредметного тесту у воєнний час – це панацея чи вимушена необхідність, от, на вашу думку? Звісно, впровадження НМТ – це було відповіддю на ті максимально стресові і критичні умови, в яких опинилася вся країна. Тому такий підхід я, звісно, цілком підтримую. Як буде далі, дуже сильно залежить від того, власне, як будуть розвиватися військові дії. Проте, як на мене, що дуже важливо, це, якщо НМТ буде зберігатися, працювати над якістю тих тестів, які там є, розширювати лінійку предметів, та, які будуть в нього включені. Але що головне, це після завершення війни повернутися в межах можливого до зовнішнього незалежного оцінювання і розвивати його, зокрема, на інших рівнях шкільної освіти, в початковій школі,
в базовій школі, це те, що було в стратегії оцінювання, як певний моніторинговий інструмент. Тому що коли питають, а що у нас з якістю освіти в Україні, то, направду, ніхто не може сказати точно. Тому що Україна не проводить жодних моніторингових, не те, що жодних, але системно Україна не проводить моніторингових досліджень якості освіти. І відтак будь-які думки щодо якості – це такі, знаєте, пальцем в небо. Тому що, окрім PISA, це міжнародне порівняльне дослідження, в якому ми беремо участь, і моніторингу в початковій школі, наразі немає нічого. І ЗНО як інструмент не є інструментом оцінювання якості освіти. Тому нам потрібно запроваджувати інші інструменти на інших рівнях шкільної освіти, аби знати, де ми є. Щодо кваліфікаційних іспитів для самих вчителів, от як ви оцінюєте їхню спрямованість, результати? Я вважаю, що система атестації має бути докорінно змінена. Наразі вона є доволі такою, до певної міри, імітацією, так? І вона насправді дуже рідко говорить про професійний фаховий рівень вчителів. На мою думку, варто би було далі розгортати систему сертифікації. Це те, що було закладено в законі про освіту 17-го року і що почало розгортатися на рівні початкової школи. Ті інструменти, які були закладені в сертифікацію, вони показали, в принципі, свою дієвість. Це можна було масштабувати на вчителів інших рівнів шкільної освіти. Проте зараз, звісно, все дуже сильно зав'язується на доступне фінансування. Тому що будь-який інструмент державної політики – це про гроші. А зараз їх надзвичайно мало. Ну і на сам кінець топ-3 книги, які б ви порадили прочитати освітянам. Останній рік мені дуже складно читати якусь іноземну літературу. І з того, що я от читала і там продовжую читати кілька книг, я би дуже радила всім, ну, можливо, це банально, але дуже раджу всім читати історію України, зокрема пана Сергія Плохія. Читаю «Браму Європи», паралельно читаю Грицака, щоб там співставляти якісь елементи. І паралельно слухаю Тімоті Снайдера на Ютубі про історію модерної України. Дуже всім раджу. А Володимира Винниченка перечитала останній місяць тому «Сонячну машину». І просто, ну, по-іншому розкрилася ця книга з шкільної програми. Тому, напевно, ось такі якісь... А, і ще би порадила, є така, це сучасна дослідниця української літератури, Віра Геєва з Києво-Могилянської академії. Вона літературний критик, і в неї є просто шикарна, розкішна книга, яка називається «Марсіяни на Хрещатику». Це про літературний бумонт початку ХХ століття, про письменників, які проживали в Києві. Це просто так дуже... дуже круто розкриває тогочасну епоху наших письменників, наших поетів, яких, на жаль, більшість Росія знищила в 30-ті роки. Але загалом, знаєте, я вважаю, що зараз нам потрібно глибше і більше вивчати свою історію і свою ідентичність, і розуміти, як вона також зараз впливає на нас.